Телеканал КРТ представляє всім привіт, Я Руслан Козаба. сьогодні. Прямо зараз при вас підсумовуємо найцікавіші новини дня. Нагадаю, я зараз, як блогер, на телеканалі КРТ, телеканал пробувала влада вбити, бо тому, що ми об'єктивний канал, ми християнський канал і відповідно. Владі не подобалася правда і критика, яка звідси відносила доносила, скажімо, чи сторони нас, телеведучих, чи сторони наших гостей. Нас позбавили ліцензії, але нам не заткали кляпом рота. Ми маємо ще можливості в Ютубі. Телеграм-каналі, в Фейсбуці говорити правду. І нагадую: від вас не треба багато. Вам треба вам самим і вашим друзям просто поставити галочку і підписатися. Таким чином, бути там поставити на маленький дзвіночок, тиснути, все, і ви будете знати всі самі свіжі ролики, які тут виходять. Отож до новин, перша новина Сергій Стерненка, схоже таки збирається загратувати. Про це він, власне, і написав сам в себе на своїй сторінці Фейсбуку. Він бідкається, що прокурор хоче його запроторити до СІЗО. Мовляв, в суді сторона обвинувачення заявляє, що не знає, де живе підозрюваний. А ми знаємо, що на попередніх. В судових засіданнях вияснилося, що підозрюваний живе саме там, де є підрозділ СБУ квартирується в Одесі. Справа Стерненка це, наче маркер відносин нашої цієї нещасної чи злощасної влади, і ура патріотів. Називемо таких делікатно. Нагадаю, пана Сергія Стерненка лише завдяки. Величезному резонансу, який ми, ми журналісти підняли, почали тягати по судах. А так він ще у 2018 році, коли він е, вбив людину, батька двох дітей, до речі, теж колишнього атошника. І він ходив всюди, довго він розказував, що він, буцімто то оборонявся. При цьому ще в момент інциденту. в момент... Убивство він вів пряму трансляцію свого телефону і розповідав, хвалився тим, як він зарізав цього нещасного батька двох дітей ножем, своїм власним ножем. Потім він намагався якось так перекрутити, типу, мовляв, не мав не те на увазі, і, взагалі, від нічний його він його відібрав, будь-якого нападника. А нападника він чомусь уже той бідний з розпореними кишками біг, від нього втікав 100 метрів, він його наздоганяв. Як то кажуть, скільки мотусці не витися, я не є Я сам, ви знаєте, 524 дні відсидів під абсолютно дебільним, я би сказав так, неповносправним, юридично неповносправним винуваченням, що будь-якому державний зрадник, враг народу, відсидів в СІЗО. І я сподіваюся, що тут буде справедливий вирок, бо ми знаємо, і це пише в нас в Біблії: непокаране зло множиться. Отож, це дуже хороший знак, тим більше, от нещодавно, навіть вчора чи позавчора карасикам цим, як ми називаємо качечкам карасикам цим, С-14, теж там, здається, Карасю і Мазуру оголосили по три підозри за діла давно минувших днів. І переходимо до наступної новини. Білл Гейтс пропонує закінчення пандемії аж в 2022 році. Наслідки пандемії доведеться долати ще після цього не менше 10 років. Цей мільярдер розповів власне оці всі такі приголомшливі новини чи прогнози в журналі York. І серед іншого засновник Майкрософту порахував, що для того, аби врятувати світ, потрібно буде виробити 14 мільярдів доз вакцин, тобто по дві вакцини на кожну людину, яка населяє планету Земля. Напевно, він десь і прибуток прорахував. Ну, Він нам про це не розкаже, який в нього був є прибуток. Хоч багато е, великий відсоток населення Землі вважає, що це певно діло, якийський мережевий лохотрон. Особливо, що стосується цього психозу. Психозу, який накручують в тому числі, і Біл Гейтс. Взагалі, е, шкода, що не можна було би до нього дотягнутися, бодай мікрофоном, інакше б я його запитав. Друже Біл, чи можна, наприклад, covid 19 називати пандемії, якщо не перевищені епідеміологічні пороги, якщо в реальності небезпека від сезонного грипу зазвичай вища. Ми ж з вами розуміємо, що сам грип, принцип грипу, чи це COVID, чи це є SARS, там є два типи вірусу, так, грипу, збудника, вони автоматично зменшуються і зникають. Після того як перехворіє 70% населення, яке проживає на певній території, інакше не буде, все одно ми всі маємо перехворіти і має бути так званий груповий імунітет. І тут я так раз озвучу свіжу статистику. На сьогодні в Україні додалося 3372 хворих на коронавірус, і загальна кількість інфікованих зараз зросла до 188 вісімдесят тисяч чоловік далі. Україна перекресла спільну підготовчу роботу з білорусами про те, що від цього постраждають економіки обох країн, заявив сьогодні посол Білорусі в Україні Ігор Сокол. Йдеться про форум регіонів України та Білорусі, який мав пройти вже в жовтні цього року у білоруському місті Гродно. Події з, з ініціативи української сторони було перенесено чомусь на наступний рік. Як, як було діло? Е, я вам так розкажу. В липні білоруси запросили. Офіційне запрошення було. На серпень були отримані всі підтвердження, причому підтвердили ледь не половина областей України. Опроцьовувався навіть офіційний візит Володимира Зеленського у Білорусь. Але на днях українська сторона попросила перенести цей захід на наступний 21-й рік. Напевно, це така подяка за мінський формат, за якісні. Білоруські продукти, які користуються у нас шаленим попитом. А насправді це лише логічне продовження нашої залежності від певних заокеанських кураторів. Це банальне підспівування так званим західним партнерам, а по суті західним керівникам. Адже нагадаю, Україна слідом за Литвою, Польщею відмовилася і не визнала повноваження Лукашенка. Але найцікавіша подія, як на мене, і найкорисніша, це те, що я сьогодні побував на прес-конференції, які відбулися після е, так званого е, релігійного форуму Люди миру сьогодні. Тут в Києві подія власне була націлена на те, щоб спільними зусиллями люди могли в природі знайти шляхи, подолати кризу, зупинити війну так званої народної дипломатії, ну і від, відтак е, пришвидшити настання миру. Я підготував кілька надзвичайно цікавих відео, е, яких я там зустрів е, і попросив їх вийти на вулиці, взяв в них коментар. Зараз це буде, але я хотів би перед цим зачитати. Буквально, бачите, вони дали е, звернення до президента України Зеленського, люди миру. І буквально тут е, лист великий, так, на кілька сторінок. Я, я вступ почитаю, щоб ви зрозуміли, наскільки ця тема нагальна. І знаєте, що я вам скажу? Я зараз зачитаю, але я вам скажу, я дуже велику ціну заплатив за, те, за своє миролюбство. Ви знаєте, в тюрмі е, діти страждали, сім'я, мама. І я теж деколи думав, там в в'язниці, думаю, ну а воно мені того треба, ну що я добився. Я ж виявився одиночкою. Ніхто мій цей е, е, заклик не підтримав, Сижу у в'язниці, в одиночній камері. Але знаєте, я сьогодні побачив, що у нас є багато однодумців. Просто ми, на відміну від тих ультрарадикалів, які такі гіперактивні, а вони ж меншість. А нас більшість. Люд... Це природня, людина хоче миру. Людина хоче жити сама, хоче дарувати життя іншим, насолоджуватися з життям. А тільки пару таких там інтелектуально стерильних бігають, там факела палять, якісь там червоні лінії на асфальті, малюють перед президента. Це, Це люди, знаєте. Не хочу ображати, бо тому, що кожен має право на свою точку зору, але е, природня точка зору це те, що людина хоче жити в мирі. Бо тільки в мирі можна розвивати цивілізацію. Зараз я лист, і потім коротенько проанонсую те, що я сьогодні поназнімав. Отже, президент України Зеленському, вельми шановний Володимир Олександровичу, на нашій батьківщині українській землі шість років йде війна. У мене двері наших домів прийшла смерть. Прийшло горе, яке розділило наші міста та села, наші сім'ї, близьких та рідних людей. За якою шкалою сьогодні можна виміряти масштаб нашої трагедії? За роки цієї війни з'явилися десятки тисяч могил на нашій землі. Часто ми хоронили близьких під шаленим вогнем прямо у дворах своїх будинків, бо не могли донести вбитих родичів на кладовище. Наші діти, що народилися у перший рік війни, в цьому році пішли в школу. А для когось здалеку. Це проста, безлика, суха статистика, вираз протокольної стурбованості або просто витрати середньої, веріше, великої геополітики. Ми крихітна пляма кольору крові на карті світу, яких сьогодні немало на вируючій конфліктами земній кулі. Комусь залпи градів і клацання снайперського вогню в широких українських степах. Стали енергійним імпульсом для політичного та фінансового ліфта. Для них наша кров, наші сльози, горе простих людей стали паливом для диявольського механізму по накопиченню грошових знаків, які, як відомо, навіть трупним смородом не пахнуть. А є й ті, які знайшли в цій війні реалізацію свого героїзму. Хто беззавітно кинувся в бій захищати вітчизну свої ідеали, свою землю рідних і близьких? Хто не щадив життя свого за брата свого, і це відбувалося по обидва боки фронту. Всі війни, про що ми знаємо з історії, а тепер із особистого досвіду рясніли і героями, і негідниками, і людьми, і нелюдами. Більшість тих, хто прийняв участь в роботі форму, це люди, що живуть поряд з лінією розмежування та переселенці, які, як ніхто, сильно відчувають різницю між реальним обличчям війни та відображенням її в телевізорах. Я лист великий, але я від себе хочу сказати: ми християнський телеканал КРТ. І я звертаюся, сподіваюся, більшість, хто нас дивиться, це християни. І основна різниця християнства і те, що християнство поширилося на цілий світ і стало однією з світових релігій, власне, було те, що християни мають дар прощення. Не помсти, не е, гніву від втрат, а власне прощення. І якщо є можливість подивитися один одному в очі, буде. Через скайп-конференції це і є початок прощення, розуміння і початок примирення. Без прощення не буде нічого. І ви перепригадуєте, є глава 5, вірш 9 від Матфія, від Матфея, Матфея, Матфія як йому кажуть, там блаженні миротворці, бо вони будуть синами Божими. Всі, хто за мир, а таких людей більшість. Вони сподіваються на вічне життя і на рятування душі, тому що енергія душі, навіть за законами фізики, вона ніде не може щезнути. А зараз я коротенько проанонсую три відео, які будуть після цієї моєї е, тиради, чи розпачливого зойку, чергового волання про мир і потребу миру, і про те, що нормальна людина не вимагає, не вірить у воєнний спосіб вирішення економічних та політичних проблем. Я сьогодні зустрів перше. Цікавого Атошника, ветерана АТО, який кинув заробітки в Польщі і з він з Луганської області, приїхав і навіть воював в Добробаті Айдар. Ви мусите його послухати першим. Людина має право сказати всю правду про те, як його використали олігархи, і він зараз на форумі цьому релігійному. Вирішив про це сказати. Друге, для мене теж унікально, це я зустрів свого колегу Юрія Молчанова, журналіста теж, він працював, можливо, зараз працює на телеканалі Інтер. І він, власне, теж, ми з ним завжди е, друзі, і ми завжди е, спілкуємося стосовно того, бо він, він теж живе цією темою Донбасу, примирення, миру і тому подібне. Він теж сказав надзвичайно важливу фразу, яку я ну не фразу, а коротенько таку тираду, яку ви теж хочете, щоб ви почули. І третє, я сьогодні зустрів людину, яка як я її був фанатом, це Олег Карамазов. Пригадуєте гурт Брати Карамазове, це коли Юрій Шевчук назвав оця група з Дніпра. Вони ще в 90-му році були утворені. І, власне, ця група Брати Карамазови» – це від е, прізвища Олега, лідера групи Олега Карамазова. І зараз я хотів би теж вам на завершення. Його дуже вагомі слова про мир на Донбасі. Я з дивуванням і з приємністю дізнався, що виявляється, Я є фанатом. Вірніше, Олег Кармазов є моїм фанатом, який відслідковує мою долю, в... коли ще я був у в'язниці. І зараз я власне, пропоную вам ці три коротеньких бліц-опитування послухати. Война будет продолжаться до тех пор, пока на ней зарабатывают деньги, раньше, она, пока не перестанут на ней зарабатывать деньги, она не закончится. Поэтому остальное это все придуманное, надуманное. К этому вопросу нужно еще подходить да, То есть надо смотреть, если действительно человек э, совершал преступление против общества, занимался на войне мародерством, занимался убийствами, он должен быть наказан. Но если же если человек. Э, Не був замішаний в таких моментах. Я думаю, що, всего, ми прийдемо до тому, що что, что, ну, я тому що там наверху Бог розсудить і да, зможе нас только осудити. На форумі я, я почув кілька виступів людей, таких, там, того ж, Усика, ще люди, які казали, що якщо люди э, встануть за якесь діло, то з'явиться і лідер, який це поведе. Тому я в цьому дуже сподіваюся на органіку, на те, що да, люди, люди е якщо дійсно хочуть миру, то будуть ті люди, які поведуть за собою, у яких буде це сила волі, мужність, це по-перше. І порядність і людяність. Я думаю, більше рецептів не потрібно. У нас є два путі. Ліба. Либо... Как вы правильно говорите сейчас, создавать майдан, выходить и за геть. Я как эти Майдана, вот и я против Майдана. Либо мы готовим общественное мнение и говорим, господин Зеленский, либо вы начинаете действовать конструктивно, либо вы слышите тех людей, которые вас избирали и которые стремятся к миру, либо вы продолжаете идти в конве вот этих вот товарищей, которые вам рисуют красные линии с факелами, но при этом вы топите свой рейтинг, вы топите рейтинг своей политической силы, вы топите страну в полном болоте, вы ввергаете страну в экономический политический хаос и бесславно отправляетесь на помойку истории два пути. Либо вы слушаете народ и принимаете решение быть субъектом политической деятельности, быть субъектом на мировой политической сцене, и невзирая на давление со всех сторон, но вырвать, как это сделал в свое время Деголь и так далее, вырвать инициативу в свои руки и таки проломить эту стену, и вы становитесь героем, и ваше имя с золотыми буквами будет вписано в страницы истории Украины. Либо вы идете на по поводу вот этих вот э, медиа помоек вот этого э, агрессивного меньшинства и которое рано или поздно тоже окажется в помойке потому что эволюция гораздо сильнее любой революции революция это опухоль которая возникает на тле стандартных природных эволюционных процессов Как раковая опухоль. Но в любом случае она либо добивает организм, ну, она не перестает быть болезнью и не перестает бути паразитом. Поэтому революции паразитируют, а эволюция всегда побеждает. А на цьому я зараз з вами уже прощаюся. Завтра будуть свіжий день і свіжі новини і свіжий випуск. До завтра.